Нагадаю, що сьогодні на підбиття підсумків чергового сезону програми «Чоловічі справи» ми завітали в Андрушівку на Стаськову греблю. І саме тут намагалися ловити хижу рибу. Як вона клювала, то вже інша справа. Але ми відпочили і традиційно, поки горить наше багаття, ми будемо зовсім скоро готувати смачні страви. Ми ще раз і ще раз поринемо спогадами у квітневі, травневі, літні та осінні дні. Я, хлопці, знаєте, що ось так подумав, підрахував, ми цього сезону були в Коростишівському районі, Андрушівському, Бердичівському. Почти по всій Житомирській області. Ще й в Черняхівському. І Черняхівському. Я поясню чому, тому що Торчин – це Черняхівський, Черняхівський район. Добре, у нас було задіяно всього 5 районів Житомирської області. На жаль, одразу хочу сказати, не справдилися наші мрії поїхати на Дніпро, побувати на Дністрі, завітати на Південний Буг та на інші великі та маленькі річки саме Житомирської області. А повірте мені, рибалити є де. Так. Ірша, Ірпінь, Случ і багато інших річок, які все ще чекають знімальну групу програми «Чоловіча справа». Сергію, ти як представник клубу короп'ятників, є в тебе чудові спогади про те, що ми відчували у травні, у червні, у серпні? Що найбільше запам'яталося? Ну, найбільше це, ну, запам'яталася рибалка, коли ми на підкові ловили судака в штормовий вітер. Ну, ми тоді не очікували, що ми іменно словимо судака. Ми тоді приїхали за щуки. А так, дуже сподобалась мені рибалка на красноперу, да, мені вудкою. Також. Між іншим, ми там були потім ще декілька разів, ну, на звичайних рибалках. Я вам хочу сказати, таку красну перу, яка клює там, я не ловив ніколи в житті. Ось, друзі, ми вже впіймали першу красну пірку, гарну красну пірку на тісто. На тісто. І ну, на тісто. Поки Олешка намагався спіймати рибку на поплопоптера, я вже впіймав дуже гарну красну пірку. Ось, бачите? Бачиш, сказав Анатолій Миколаєвич, що на Стаськовій греблі також є багато краснопірки, і вона рекордно зловили тут і піймали красноперку 980 грам. 980 це грамів. Така, я не знаю, навіть це така краснопера. Ну, доладня. Я хочу сказати, що у нас у цьому сезоні, і ось Володимир має підтвердити, дуже багато рибалок було саме що вона. Угу. Вам було незручно, вам було інколи погано, вам було постійно холодно. На човні були постійні перенавантаження. Ви балансували між життям і смертю. Володь, згадай, будь ласка, ті хвилини того дійсно екстриму. Але це досвід. Це досвід, ну, звичайно, для хлопців, це досвід. Так? Ну, да, вообще, що запам'яталося? Царівка, підкова? Ні, ну, якщо взяти вместе з совсем сезоном, то мені все-таки більше всього запомнилось і понравилось, це коли ми з ночовкою поїхали Торчин. Коростишівський район. Черняхівський. На сьогоднішній момент для мене самая лучшая рибалка, которая у нас только была. І не только из-за того, що ми змогли вечірній кльов поснімати, ночной і утренний, а ще й із-за того, що отримали дуже багато класних емоцій, і я думаю, що всім подобалось. Я ніколи не забуду лицо нашого звукаря, який
не мог проснуться никак. Я специально с самого утра проснулся, поставил камеру на таймлапс для того, чтобы показать именно вживую, как просыпается съемочная команда. Наскільки я пам'ятаю, коли ми рибалили у Торчині, то ви з Віталієм Воловоденком сказали, навіть заліклися, що віднині жодного разу ви ніколи не сядете в човник. Ви не івасики-телесики, ви хочете відчувати під ногами берег. Але ж витримали, ну, да. Висиділи. І багато рибалок, багато. І зробили справжню цукерочку, за що вам величезна подяка. І якщо не будуть проти господарі Стецькової греблі, ми хочемо вам усім, хлопці, зараз на трьох подарувати дюралевий човен. Або дерев'яний. Оставьте Олег собі. Піде на сюрпризи. І ми вам запропонуємо ще на цьому човнику, ми вас причепимо до фаркопу, до машини і будемо вас тягнути до самого Житомира. Мені вже нагадується весілля другий день, коли теж катаючи хрещеного. Ви знаєте, Олег, насправді я ще згадую дуже такий цікавий і запам'ятовуючийся такий випадок, коли ми рибали в Царівці. І коли Костя півгодини гріб з опущеним якорем. Так це було на прошлому сезоні. А дивіться, друзі, попереду, зараз вже настає період міжсезоння, коли ми будемо чекати з нетерпінням можливості вийти на перший лід. І будемо сумувати за спінінгом, за короповим вудлищем, за поплавчанкою. Це зрозуміло, тому що, знаєте, як пригадується давній анекдот, коли чоловік рано вранці десь о пів четвертої прокинувся і так з ліжка встає і хоче на кухні йти збиратися на рибалку. А жінка каже: так, я не поняла, стій! Горілка в холодильнику, риба у сковорідці, лунка під одіялом, лягай бігом. Розумієте? Тому ми хочемо цей анекдот спростувати. Наші дівчата нас залюбки відпускають на рибалку, і більше того, особливо останні декілька виїздів, ми вже почали настільки наїдатися цією рибою. Давайте пригадаємо, скажімо, водойму у Новій Боровій. Так. Ми зловили щуки стільки, що нам вистачило буквально два екземпляри для того, аби підсмажити і зварити юшку. Це там де тролінгом, так? Да? Трол, так. Кстати, мы первый раз рыбачили троллингом, видели, как рыбачат троллингом, и это, конечно, вообще совсем другая рыбалка. Я взагалі, знаєш, Вова, я так десь підсвідомо переживав, чи вийде, тому що це дуже складний процес. Як розмістити усіх, щоб було зручно, щоб були в кадрі, і ми такі, точніше, ви знайшли вихід. В кожний човен сів оператор, і це спрацювало, правда? Так, да, так. Да. Тим більше, що ми познайомилися із Дмитром Руденком, зі сталкером, а він дійсно професіонал цієї справи. І мені дуже сподобалася рибалка у Новій Боровій. І риба там гарна, і природа чудова. А які простори там, це просто офігеть. Річка дуже чиста, дуже гарна, прозора. Я навіть хочу вам, друзі, сказати, що з такої води навіть таку воду можна використовувати, щоб варити юшку. І не потрібно брати там джерельну водичку. Навіть з такої гарно її прокип'ятить і зварить справжню рибацьку заливає юшку. Ні, ви чули? Заливає. Як Сергій Ващенко вміє заливати? Каже, місцева чистенька прозора вода із домішками титанових руд. Вона дуже гарно впливає на організм. Ви будете просто світитися від щастя і задоволення. Еколог! Упоруч Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат, розумієте? Саме це водосховище будувалося для потреб цього комбінату, що і зрозуміло, багато треба води, аби промивати
видобуту породу. Але вода дійсно прозора, і щука красива, і плітка гарна, і Сергій чудовий. А Олег ще кращий. Тепер, Володя, розкажи мені, будь ласка, ми на цей сезон ввели в програму більше, скажімо, гістівних, харчових приємностей. Наконець-то. Є з чим порівнювати, як було минулого сезону і як цього сезону? Чи ви ситі? Чи ви задоволені? Чи вам добре і комфортно? Я хочу сказати, що кожен сезон «Чоловічої справи», він по-своєму класний. І не можна виділити якийсь із них краще. Реально, каждый сезон другой. Видно, что мы меняем, что-то добавляем, и реально становится интереснее смотреть. То, что нам комфортнее, это уже полбеды, но я думаю, что люди видят намного качественнее контент, даже с той же готовкой, с теми же блюдами. Да, то есть это интереснее смотреть стало. Это люди не просто посмотрят, как... одни рыбачат, а еще и тем, кому интересно готовить, потому что есть много мужиков тех же, которые не любят рыбачить, зато любят попоисты. Ну, вы на что натякаете? Я взагалі кажу так. Ну, рыбалка... Можно я... Я, скорее всего, это вырежу, но я все-таки скажу. Мы уже давно готовы, чтобы можно было выехать куда-то на Киев. Угу. И мы можем уже сделать такой качественный контент. Мы можем выехать на неделю, отснять целый сезон и сделать реально очень крутой продукт. Сейчас я хочу обратиться к нашим дорогим спонсорам. Все люди, которые хотят принять участие в «Чоловічій справі», поспособствовать... тому, чтобы мы сняли реально классный контент. Прошу, обращайтесь в редакцию СК1 телеканала. Пишите, может быть, в соцсетях, что вы хотите поучаствовать в «Чоловічій справі». И мы обязательно сделаем благодаря вам качественный контент. Поэтому нам не хватает сейчас реально спонсоров. Спонсоры... Ми вас ждем. Ну, це не лише у вас, у рибаків також, да? Дві проблеми. Немає зайвих коштів, немає зайвого часу. Тому, шановні партнери, генеральні спонсори, титульні спонсори, особливі спонсори, запорукую вашої участі у програмі «Чоловіча страва». Реїсти хочеться. «Чоловіча справа» стане перерахунок на наш з Сергієм особистий гаманець. Суми із 6 нулями. Ну, це я точно виріжу. А ти не вирізай, хай вони почують. Ти мій, що інфляція у 2019 році наближається. Баню треба так, продовжувати, так і вийшло, кстати, що я не присутствовал на зйомках бані. Ні, жінка не мені, ну, звісно, да, я знаю. Я дуже люблю паритися, і на самом деле, то, що ребята відсняли, реально молодцы, постарались, хорошо сняли, хорошо я смонтировал. И в итоге получился реально классный продукт. То есть, в принципе, информации там хватало. То есть, я, допустим, не знал, как парить правильно. Так и больше того, такой информации в соцмережах немає. Ось так конкретно показано сам процес, як це робити неквапливо, все чітко, все згідно того банного протоколу. Я більше вам скажу, після того зустрічали друзі, товариші і казали, а чому ви до нас не приїжджаєте? Давайте в нас зніміть, і ми вам не лише покажемо наші бані, але і приготуємо бограч, приготуємо іншу страву якусь, розумієте? Тобто розголос про це пішов. Я вважаю, що перед початком, ну, гіпотетичним, скажімо, сезону зима, весна вообще отличний року, треба сезон почати саме з бані. Розумієте? Зняти напругу, так? Зняти втому цього сезону, відхлестати Кудрякова, відбити вінниками Воловоденка, перевідхлестати і вбити Черняховича, ну я маю на увазі, змастити його медом і кинути його у холодну воду. Не в холодну воду, це вже буде багато снігу, випаде сніжок. І я уявляю, вибігаєш з бані і цибаєш оцей холодний сніг, а під низом дрова. Ну ось і настала сама головна процедура. Це запарювання віників. Перед тим, як ми зайдемо в парну, треба
треба обов'язково запаряти він, для того, щоб вони розм'якли, віддали свою цілющу силу і, звісно, аромат. Найголовніший атрибут бані – це віночки. Сьогодні ми маємо березові та кленові віночки. Так, поки віночки будуть запарюватися, підемо перевіримо температуру у парні. Температура тут хороша. Зараз спробуємо трошечки взяти на камні. Прекрасно. Прекрасно. Пар буде чудовий. Сергію! Запрошую тебе до парної! Очень классно, мне понравилось, как мы съездили тогда, нас Павлюк был с нами, Олежка. На Питкову, да? Да. И мы тогда словили офигенного судака, реально, причем, ну, я такого судака никогда в жизни не видел. Они есть по-любому больше намного, но этого я увидел первый раз такого огромного. І це так ще случайно у нас вийшло? Випадково так, да. Ми ховалися від дощу, да. Ну, а іменно в той момент, коли я його впіймав, судака. Ми ж тоді ховалися, почався дощик, ми ховалися від дощу. У мене покльовка. І непогана. Покльовка. Дай походить. Заходить під лодку, вона, бачиш, не дається, вона несе трохи вітром. Ай, вже під лодкою, ти бачиш? Обережно, бачу. Судак, нічого ж собі. Це він і клює. Ми забрали. Друзі. Перший кльов на силікон. І одразу судак, подивіться, який гарний. Це було перше клювання. Я кажу, я одів рибку. Схожу на пічкура. Угу. Дивіться, яка гарна риба. Одразу гарна риба. Перша вдала покльовка. Було вже. Мені взагалі було 7 переворотів. Це переворот. Судачі перевороти. Він почав погулювати саме на цій локальній ділянці. Тому зараз ми його випустимо. І ось бачите, ось там вдалині. Ще один кружок перекинувся. Зараз ми його перевіримо. І знову станемо, отак повз ці верби будемо прокидувати силіконом. Ну що, рибалка – це чоловіча справа. Все, друзі, відпускаємо цього гарного судака. Красунчик, нема майка. Капец. Але ж ви пам'ятаєте, що коли ми вже поверталися додому на канал, ми спросили у хазяїна, чи є така можливість взимку, да, проїхати і зняти ловлю того судака на балансир. Він сказав, є, так, звичайно. І коли ми сьогодні ходили по Стаськовій греблі, що шукали щуку, до мене подзвонив Сторчина Саша Музика, угу, і питав, хлопці, а як вас побачити у соцмережах? Я хочу, ну, він потрапив у лікарню, хоче побачити свою програму. Розумієте? Тобто розголос про це йде. Тому я ще раз хочу наголосити, якщо ви напишете у соцмережі чи на сайті телеканалу СК1, хлопці, приїдьте до нас, зніміть, бо це дійсно класна справа, ви займаєтеся справжнім ділом. І історичні факти, і географічна складова є дуже важливою. Єдине, що, знаєте, чого, як на мою думку, бракувало? Ще ми не знімали ловлю карася пізньої осені. У нас були перспективні місця в Троянові, згадай, mm-hmm, коли ми з Пашою, yeah, знімали. Чудова картинка. В Троянові місце, як Південний Буг. Ми мали на увазі поїхати в Бердичівський район, в Сосновку, mm-hmm, так? Так. І там знімати. Тобто планів, перспектив, завдань
перед знімальною групою програми «Чоловіча справа» завжди стоїть багато. Я хочу ще раз подякувати усім хлопцям, які, як ті стійкі солдатики, усі всі ті поневіряння виносять. Я з нетерпінням чекаю, коли почнеться люта українська зима, коли вони знову замерзнуть, коли в них на носі набрякнуть сталактити, ми їх будемо вдягати в ОЗК і відігрівати. Зустріли лицом Віталіка. Хлопці, не переживайте, зимою ще буде краще. Геть всі померзли. Форма одягу на рибалці відіграє дуже важливу роль. Німці під Сталінградом. Поїхали, хлопці. Я буду юшку варити з цієї дрібноти, що ми спіймали. І будувати нові плани. Пам'ятайте, це програма «Чоловіча справа». Тепер далі, друзі. На вашу думку ще раз, нам треба збільшити кількість зйомок вночі. Чи навпаки, зменшити? Білий день краще. Да не факт. Ну, то есть, не факт? І... У нас була лише одна нічна зйомка. Навіть дві. На Підкові вибрали світло. Перша була Підкова, да. Друга це була Торчин, так. Вибрали світло додаткове. Що найсмішніше, ми поняли, що не обов'язково тащити огромный прожектор, который мы тащили в первый раз, потому что боялись, что у нас не получится отснять. Хватает, в принципе, небольшого источника света, который камеры вывозят, скажем так, такого рода съемку. Поэтому ночью без проблем можно снимать. Угу. Ну там, где это дозволяется, да. Рыбалка, я маю на увазе. Тому що, скажем, якщо б ми залишилися на ніч сидеть. У новій Боровій, то уявіть лише собі, коли сонечко сідає, така чудова картинка, хлопці беруть музичні інструменти, скажімо, я баян, Сергій гітару. Балалайку. Ти балалайку. А Вовка бубін. І ми починаємо нормально співати на весь Хорошівський район, друзі. Тому, дійсно, підсумовуючи увесь сезон, який для нас промайнув, і для тебе, Сергій, для тебе, Володя, для Кості, для Віталія, ну не мов би, півдня на рибалці, не більше. Ми знову будемо за ним сумувати, коли на Україну прийде зима, коли перша крига нестійка ще стане, коли перші рибалки, які хочуть зняти усі вершки, підуть по льоду і починають пропалюватися. Ми почекаємо, друзі, тому що серед нас є батьки, є навіть дідусі, є ті люди, які важать за 100 кілограмів, я маю на увазі Кудрякова і Ващенка. Так, хлопці, не підходьте, тому що весняне полювання на хижу рибу, воно пов'язано із певними пересторогами. Головне – це техніка безпеки. Треба пересвідчитися, що лід тримає, розумієте, тому що це буде не риболовля, а суцільна проблема, коли люди майнають, купаються. Добре, що якщо є машина чи місце, де можна обігрітися. Якщо немає, то 1, 2, 3, 4, 5, 6 з половиною. Якщо немає місця для обігріву, людина може замерзнути, підхопити, скажімо, якусь хворобу. Але всі хлопці, що їздять на рибалку, вони ходять в баню, вони в ополонку пірнають 19 січня. Тому я за це сильно не переживаю. Облака плывут большие, ничего не спросим, ничего не скажем, словно мы совсем чужие, а за нами где-то середина лета. И прошедших встреч тепло у берез и сосен, тихо бродит осень. Неужели все прошло? И ветер тронет лужи, и листву закружит там, где шли с тобой когда-то. Пусть в обиде каждый, но поймем однажды,
что любовь, что любовь, что любовь не виновата. Только где же, где ты, середина лета и прошедших встреч тепло. Тому ми будемо сумувати і будемо сумувати за вами. Ми хочемо, щоб ви бачили цю картинку і розуміли, які титанічні зусилля прикладають члени знімальної групи, аби ви побачили цю красу. Звук чудовий, картинка, ну, видзюгорна, цікава. І, як мені зізнавався Віталій Володенко, навіть кияни вже питають, скільки коштує самоокупність ваша програма. Ми сказали, ну, там сума у гривнях, а він сказав суму у доларах. Є з чим порівнювати. Це була програма «Чоловіча справа». Підсумки. До зустрічі у наступному сезоні. Пока. Всім пока. Щасливенько.